У Маріуполі знайшли напівроздягненого мертвого чоловіка із слідами катувань. Правоохоронці не виключають розбірок між терористами. А що у нього там наручники, вроді би, да, на голові розсечено, морда збита. Наручники? Ну, сліди від наручників, морда збита, потеки крові на голові. А? Не знаю. Я його випроваджував, він був целенький, як і вовочка. А коли ви його бачили останній раз? Позавчора вечором. Чоловіка знайшли на подвір'ї покинутого приватного будинку. На руках сліди від наручників, а обличчі – синці. Сусіди розповіли, що чоловіку 27 років, він не місцевий. До Маріуполя приїхав буцімто у гості. Незамедлительно на место выехала следственно-оперативная группа. В настоящее время работают наши сотрудники. Будет проведен комплекс необходимых оперативных следственных мероприятий с целью установления анкетных данных данного человека и, безусловно, обстоятельств случившегося. Я думаю, что в ближайшее время данному факту будет дана правовая оценка.